комунальні тарифи в Україні знову переглянуть. Новопризначений прем'єр-міністр Володимир Гройсман хоче пересвідчитися в тому, що вони сформовані прозоро і без накруток. Вже завтра відбудеться велике засідання за участі представників Нацкомісії, що здійснює регулювання в галузі енергетики, комунальних послуг, за участі Міжнародного валютного фонду, громадських організацій. Про це повідомив новопризначений міністр енергетики і вугільної промисловості Ігор Насалик. Можливо, нарешті вирішиться доля й ціни на газ для населення, адже в Україні хотіли з 1 квітня ввести нові тарифи, але питання зависло. Ну що ж, кожен новий уряд на початку хоче публічно заявити про себе. Питання в тому, які реальні кроки будуть зроблені в результаті. Поки у комунальній сфері маємо серйозну кризу неплатежів і погрози почати відбирати майно у боржників вже після травневих свят. А от наскільки це реально, розбиралася Юлія Плісенко. Електрика на вагу золота, коштовний газ та безцінна гаряча вода з крану. Тарифи ростуть, як на дріжджах. Постачальники комунальних послуг підбивають арифметику боргів. Услуги отопления, да, централізованого, на начало этого года задолженность была 682 миллиона, а на 1 апреля 1,112 миллиона. Йдуть в суди, лише так можна вибити гроші з неплатників. Тим паче серед них дуже часто далеко не бідні люди. Є людина, яка має дійсно декілька квартир. Крім цього, ми знаємо, що вони є забудовниками, і у них заборгованість перевищує 60 тисяч гривень. Незаможні все ж тягнуться з останніх сил і поки таки платять. Десь 700-800 гривень, а 1250 пенсії в мене. Ми составили такий список, який вже определені журналісти назвали там розстрільним. У Дніпропетровській мерії з боржниками, особливо багатими, вирішили не панькатися. Склали списки, в яких заступник мера навіть знайшов знайомі прізвища. Зараз там практично около 400 чоловік. Туди попали іменно состоятельні люди, які, ну, яких ми як градували, які мають як мінімум там дорогі транспортні средства і не оплачують услуги ЖКХ. В цей список злосних неплательщиків попало навіть два моїх однокласника. Тепер на них всіх заведена папочка у суді. Є й такі, по котрих Феміда вже винесла свої рішення. Або платиш борг, або ділишся майном. Ви ще не заплатили? Ми йдемо до вас. У виконавчої служби Дніпропетровська вечорами багато роботи. Обходять злісних неплатників. Поки з попередженням, що заберуть майно. У нас є рішення суда. Сообщіть, будь ласка, В Запорізькій області суд нині розглядає справи 16 тисяч боржників і вже дещо арештував. 66 лотів автотранспорту на 11 мільйонів, 37 лотів недвіжності на 100 мільйонів і 232 лота на 500 тисяч – це друге імущество, це мебель, офісна техніка. Ось ці лоти на сайті електронних торгів. Тут можна придбати машину, меблевий гарнітур, диван і навіть норкову шубу. Должник препятствует исполнению решения, возможно привлечение его к ответственности путем наложения штрафа. Также возможно к уголовной ответственности за умышленное неисполнение судебного решения. Останнє ж китайське попередження може застати боржника в найбільш неочікуваному місці. Подорож за кордон спланована. Квітки на літак, готель оплачені, екскурсії продумані. Наостанок селфі з аеропорту. Море, сонце, відпочинок. Чекай, лечу. І що цьому може завадити? Доброго дня. Я на море. Дня. Старший зміни прикордонних нарядів в пункті пропуску «Жулянин». Вам обмежено право у виїзді з території України. Пройдіть, будь ласка, зі мною. У прикордонної служби свій список. Відносно того громадянина, якого це стосується, вносяться до бази даних, якою користуються наші інспектори в пунктах пропуску. Тож тепер замість Мальдів боржники ризикують опинитися на зовсім інших курортах. Я думаю, на майські праздники некоторі люди вмісто Турції чи де-небудь ще будуть відпочивати на жилмасиві Парус або на жилмасиві Клочкон, де їм більше подобається. Жінку, що крокує до нас з металевою трубою, да, 8. Цим не налякаєш. Я не плачу з 93-го року.
и платить пока что, пока они хотя бы какие-то минимальные условия не создадут, вот, я платить не буду. За 23 роки боргу за гарячу воду набігло 25 тысяч гривень, а позиція не платити лишилася та сама. У меня большой долг за квартиру, но это не потому, что я не могу платить. Я не плачу, потому что нас ЖЭК не дает. Тих услуг, которые даются. Мовляв, від води, що подають в квартиру, ржавіє сантехніка. То як за таку платити? Мені сантехнік поміняв. Воно просто перегніває, і все. Комунальники вибачати борги не збираються. Певні, і на Олену знайдеться управа. Ви не можете прийти в магазин, взяти хліб і сплатити за нього завтра. Правильно, тут інша ситуація. Людина споживала послуги, це факт. Значить, вона повинна за них сплатити. Втім, юристи кажуть, можна таки перехитрити комунальні служби навіть в суді. Варто лише вдарити на давність боргу. А якщо добре постаратися, то старі борги взагалі спишуть. Должник отримує рішення суду, в якому написано, що в позові відмовити в зв'язку з застосуванням строків давності. Все, точка. Рішення суду є окончательним документом об освобожденні должника від задовженості по комунальним услугам. От тільки через таких, котрі не платять, потерпають сумлінні платники. Марія Степанівна, 9 місяців без гарячої води. Несем. И было такое, что обожглись, плеснули куда не надо на ногу. Вимкнули, бо сусіди з будинку заборгували майже 200 тисяч гривень. Причому боржники, за традицією, не найбідніші. Є вот такі у нас должники, де 500 квадратних метрів отоплюваема площадь. Подовж 62 тисячі гривень. «Київенерго» – свій список. Заможних, неплатоспроможних. Це Пушкінська, Дмитрівська. Перечень вулиць – це 7 вулиць. І 7 там домов, точніше не домов, а квартир в домах, де найбільші довги по отопленню. Це центр міста, далеко не найменші квартири, не найбільші. Ми вирішили перевірити, чи є серед неплатників депутати. Ось цей будинок в Києві на вулиці Срібнокільській називають депутатським. Тут видавали квартири народним обранцям. Ну, я вам навіть сказала, що дуже великі борги. Ну, якщо по всьому дому, може й наберуться. Ну, іменно в нашому під'їзді не дуже багато. Там тисяча чи півтори. Екс-чиновниця Валентина Григорівна живе у сусідстві з депутатами і побоюється, що самі не потрапити в список боржників. То я вже навіть переживаю, що я зі своєю пенсією, вона не така вже дуже велика, як кажуть, що державні службовці отримали, ми не зможемо платити. Тим часом справжнє полювання на неплатників комунальники з виконавчої служби анонсують вже на травень. Юлія Плісенко, Денис Розенков. Факти тижня.